30-х роках 20-го століття, після утисків українізації, у людей забирали найдорожче – Біблію і Кобзар. «Поверніть нам Кобзар», заявляють сьогодні і в центрі сучасних Чернівців. Центральна площа – серце Чернівців. Колись мала назву Рінгпляц – площа Ринок, бо була епіцентром купівлі і продажу в місті. За румунських часів вона називалась Воз'єднання, що також було символічним. За радянської влади з'явився принцип кожному місту свою червону площу, і Чернівецька була названа відповідно. А центральною вона стала, коли центром її почала вважати чернівецька інтелігенція. Символізм. Хто займає центр міста, той, по суті, місті займає найбільший статус. Мекою місцевих інтелектуалів була книгарня «Кобзар», але… Була книгарня, було місце, куди ми приходили, купували книги. Перше питали маму, що таке Кобзар, хто це такий і звідки він походить. Ну а сьогодні ми мусимо стояти біля зовсім іншого приміщення. Депозити і кредити замість книг, обмін валют замість поштових листівок. Нині тут банк іноземної держави. У нас комерція охопила всі сфери життя. Тобто можна сказати, що на центральну площу умовно повернувся базар. Вочевидь, базарними принципами керувалися в 2007 році, коли міська рада за головування Миколи Федорука дозволила приватизувати приміщення. Книгарню викупили за 900 тисяч гривень. Дуже символічно, та був тут, була тут українська крамниця книжкова «Кобзар», яка була центром культури. І замінив її, ну, чим закінчили? Збірбанком Росії. До цього головною умовою всіх договорів було збереження книжкового профілю приміщення. Але це питання не закрите і потребує вирішення, заявляє депутат обласної ради Михайло Павлюк. Звернутися до міської ради і вивчити, на якій основі було порушено рішення і обласної ради, і міського виконавчого комітету від 93-го року про те, що магазин втратив своє первинне цільове призначення. Кобзар Шевченка віками беріг українців, а тепер черга чернівчан зберегти Кобзар. Дух Шевченка повинен тут бути. От я за це. На 200-й день народження його душа була біля багатостраждального приміщення. Її можна було побачити в очах тих, кому небайдуже.